Музей природної історії округу Лос-Анджелес знаходиться в виставковому парку в місті Лос-Анджелес, штат Каліфорнія, США. Він був відкритий в 1913 році під назвою «Музей історії, науки і мистецтва». Музей є найбільшим на Заході США. Його колекція складається з майже 33 мільйонів експонатів і артефактів і охоплює 4,5 мільярда років історії. Thank you.
Thank you.